Музичний привіт усім! Я, Галина Завійська, вже готова розповісти вам про все найважливіше, що трапилось протягом останнього тижня у вітчизняному шоу-бізнесі. З вами М2 News, і просто зараз ми поговоримо про таке. Сьогодні у М2 News премія «Золота жерптиця» відроджується. Оторвальд встановив рекорд України. Іван Наві презентував еротичне лірик-відео. Головною новиною тижня є, без сумніву, відродження легендарної премії «Золота жерптиця». Телеканал М2 разом із компанією «Таврійські ігри» дарують друге дихання нагороді, історія якої налічує вже більше 20 років. З чого починалася «Золота жерптиця»? І хто рекордсмен премії за кількістю здобутих статуеток? Історична довідка просто зараз. «22 роки тому компанія «Таврійські ігри» змінила хід української музичної історії. Заснувала національну премію «Золота жерптиця». Місія премії – розвиток нашої музичної культури і промоція найкращих її представників. Про нагороду у вигляді пера «Золотої жерптиці» мріяв кожен артист. Переможців визначали найавторитетніші експерти з усієї країни. Кожна церемонія «Золотої жерптиці» супроводжувалася масштабним шоу. Головні музичні нагороди країни вручали на фестивалі «Таврійські ігри» в Каховці, а з 1999 року премія проводилась у столичному палаці «Україна». «Золота жерптиця» стала взірцем українських музичних премій, а її лауреатами ставали всі українські зірки вищого ешелону. Серед переможців першої «Золотої жерптиці» 1996 року Ірина Білик, Олександр Пономарьов, Плач Єремії, Скрябін. В наступні роки статуетку з золотим пером отримували Юрко Юрченко, Табула Раса, ВВ, Океан Ельзи, Руслана, Танок на Майдані Конго, Наталія Могилевська, Віктор Павлік, Грін Грей, Софія Ротару, Віагра. Справжнім рекордсменом премії став Олександр Пономарьов. Він отримав 7 статуеток «Золотої жерптиці», що говорить як про авторитетність у середовищі музичних експертів, так і про любов української глядацької аудиторії до цього артиста. У 2018 році в зв'язку з новим етапом життя нашої країни телеканал М2 та компанія «Таврійські ігри» відроджують легендарну премію. Таке рішення було прийнято з метою підтримати нову хвилю української музики. Які виконавці удостоюються легендарних нагород, дізнаємось вже в травні. Отже, вже у травні ми дізнаємося переможців оновленої премії. Цього року нагороди вручатимуться у 12 номінаціях. І найголовніше, особливістю церемонії буде виключно україномовний формат. Ну а генеральний партнер премії «Золота жерптиця» – Українська національна лотерея. Докладніше про те, якою буде цьогорічна церемонія, далі у моєму репортажі. «Золота жерптиця» повертається. Телеканал М2 та компанія «Таврійські ігри» відроджують легендарну премію. І вже у травні цього року ми з вами дізнаємося імена переможців оновленої «Золотої жерптиці». Що ж спонукало відродити таку премію та у яких номінаціях будуть вручатися нагороди у вигляді пера «Золотої жерптиці»? Ходімо і дізнаємося про все детальніше. Наскільки необхідна премія зараз, от саме в цей конкретний момент, розвитку української музики? В українській музиці за 2 останніх роки відбулася справжня революція. Дійсно є з кого вибирати. І вибирати не з якихось посередніх артистів, а вибирати з сильних артистів. Музика, яка народжується в Україні, все більше і більше становиться по духу європейською. Українська публіка все далі і далі відходить від якихось славянсько-совєтських орієнтів в музиці, в аранжировці. Цим менше стали займатися артисти, іменно тому, що цього менше хочуть слухачі. За які номінації будуть вручатися нагороди? Частина номінацій, звичайно, є класичні, але є декілька нововведень, які ми створили для того, щоб нашу премію можна було назвати більш репрезентативною. Балада року, народний хіт, інді. Тобто це якраз ті креативні пошуки нашої молодої хвилі артистів, які якраз і ведуть до розвитку української сучасної музики. Як будуть обиратись номінанти і переможці? Номінанти будуть визначатись музичною редакцією телеканалу М2 на підставі аналізу
середньорічних рейтингів. Це величезний масив роботи. І так ми будемо визначати п'ятірки номінантів. А пізніше є рада з 25 експертів, людей відомих, які працюють вже давно в українському шоу-бізнесі. Ці експерти і будуть вибирати переможця. Прозорість нашої премії буде забезпечуватися тим, що ми на наступний день після премії будемо публікувати ці анкети експертів. І кожен зможе проаналізувати, які бали хто кому ставив. Тавр Медіа, Таврійські ігри, телеканал М2 підтримують українських виконавців. Яким чином премія спонукає артистів і весь ринок? Мы стимулируем колоссальное количество молодых артистов, артистов, которые поют на украинском языке. Для нас правильно было на канале М2 начинать возрождать и проводить премию. По оценкам медиа, по оценкам самих исполнителей, это для нас была действительно самая авторитетная. История говорит о том, что все самые лучшие исполнители Украины и выступали там, и получали премии. Этой премией занимаются люди, которые многие годы делают лучшие мероприятия в этой стране. И что самое важное, они умеют после мероприятия донести информацию, пиар, об этих артистах, о победителях до самых широких слоев населения. В этом же и есть суть премии, для того, чтобы украинцы смогли знакомиться не только с лучшими, но и с теми, кого до этого не знали. Дуже скоро ми дізнаємося список номінантів на оновлену премію «Золота жовтиця». А 19 травня станемо свідками грандіозної церемонії вручення статуеток. Тож про всі деталі ми будемо розповідати вам у М2 News. Слідкуйте уважніше! Далі поговоримо про справжній національний рекорд. Його встановили музиканти гурту «Оторвальд», які влаштували найбільш масштабну презентацію свіжого кліпу. Відео на пісню «Ліхтарі» музиканти показали на фасаді однієї з найбільших будівель столиці. Чи зафіксували досягнення офіційно? Дізнаємось далі. «Оторвальд» презентував новий кліп на пісню «Ліхтарі» та присвятив його усім прихильникам. Звичайно, ця пісня присвята їм, і вони такі маленькі ліхтарики, які знаходять один одного в темряві десь і роблять світ найкращим. Проте єдиною присвятою не обійшлося. «Оторвальд» встановив справжній рекорд. Представив відео на найбільшому медіафасаді країни площею у 17 тисяч квадратних метрів. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Вперше в категорію мистецтва цього реєстру вносять саме кліп. Цей рекорд також йде в цю книгу наступного року. Дякую, дуже приємно. Дякую. Клас. Ми зробили рекорд, ми показали кліп на найбільшому медіафасаді. Ми побачили безліч наших людей, їх було дуже багато. Соліст гурту Женя Галіч зізнається, що ставить собі за мету створення чогось корисного та цікавого для своїх людей. Я серед тих людей, які хочуть робити світ кращим. Зовсім скоро гурт «Оторвальд» відправляється у міжнародний тур. Команда дасть концерти у Польщі, Німеччині, Чехії та Австрії. А ще музиканти планують відзняти мінімум 2 відеороботи на сингли зі свого останнього альбому. Іван Наві презентував провокаційне лірик-відео на новий сингл «Казково». Разом із режисерами з Manifest Production співаку вдалося зробити його еротичним і навіть трішки андеграундним. Головною героїною відео стала модель Олена Феофанова, яку співак обрав за космічний погляд та особливу харизму. У мережі ролику одразу присвоїли статус 16+. Адже сама ідея відео полягає в тому, що текст пісні з'являється на тілах майже оголених дівчат. Це міні-кліп 16+, тому що перший раз в моєму кліпі, напевно, така міні-еротика буде. 12 практично голих дівчат, ще буде було важко. Самому вже хотілося, знаєш, жарко ставало, я думав, вже треба скидати штани. З ними активну участь приймати. Як для мене це є практично повноцінний кліп. Це для мене новий, новий образ. Ми експериментуємо, і вона ще шукає себе. На цьому я з вами буду прощатися. Більше новин, в тому числі про відроджену премію «Золота жовтиця» рівно за тиждень. Гарного вам настрою і побачимось у М2 News.